Вітаю глядачів. Сьогодні ми подивимося модельку з журнальної серії «Автолегенди вантажівки» номер 22. Це автоцистерна 8200 на базі МАЗ-200, автоцистерна об'ємом 8 кубометрів. Ось такий журнальчик і моделька. Машинка в такій коробці. Давайте зараз погортаємо журнал, подивимося фотографії. Ось. Дослідний взірець цієї автоцистерни. Це 8200 на шасі ЯЗ-200. Був виготовлений в 1951 році на Куйбишевському заводі номер 207. А виробництво почалося в 1954 році на київському заводі «Буддормаш». І робили цю цистерну вже на шасі МАЗ-200. Тому що ЯЗи перенесли в Мінськ виробництво. І вже випускався на цьому ж шасі МАЗ-200. А цистерна розроблялась під шасі це, і тому вона прекрасно підійшла на шасі МАЗ-200. Продовжувалось виробництво до 1965 року. А тоді вже вийшов новий МАЗ-500 безкапотний. І виробництво цистерни перенесли в інше місце. Ця цистерна призначалась для перевезення світлих нафтопродуктів. Соляру, газ для літаків та інших. Ось так. Наступний нам обіцяють АЕС-161, але я його купувати не буду. Почекаю, що буде далі. Ось так, зараз давайте коротенько подивимось машинку. В такій коробці запакована. А це 8200 пише. Це практично така ж машина, як ЯЗ-200, як була в попередніх відео. Відрізняється лише решіткою радіатора. В ЯЗі була горизонтальна, тут вертикальна. І зелений колір цікавий. Ось з боку тут вже видно зубра мінського. Фари окремими детальками, щітки лобового скла та дзеркало. Окрема деталька. Ручки на дверях, на кабіні. Тут різні, ще тут ручки на капоті. Це все вилито разом з кабіною. Сама кабіна металева. Крила вже йдуть пластмаса і все решта. Підфарників тут нема. Там були такі маленькі підфарники. Тут не зробили. Шини на колесах прості. Журнальна версія. Ось диски зроблені більш-менш нормально. Видно. Гайки, прорізи в дисках є. Так, бампер вилити разом з рамою. І на бампері видно гачки два для буксирування. Салон чорний. Як завжди, кермо. Панель приладів кольору кабіни. Все решта кермо, сидіння чорне.
За кабіною є запасне колесо. Цистерна пластмасу, тут люк вгорі, з обох боків драбини є, щоб підійматись на цистерну. Тут такі тубуси для шлангів з боку. Стопи вилиті разом з рамою, профарбовані. Тут табличка, імітація таблички під номер, є напис МАЗ. З цього боку бензобак, він суцільний. Знизу на баці є напис «Де Агустіні», а це 8200, масштаб 1:43, Made in China. Він пороблений досить непогано. Імітація картера двигуна, коробки передач, кардани, газовивідна система, балони, гальмівні камери повітряні, фаркоп тут ззаду, щепний пристрій, болотники. Ну, як на мене, досить непогана журнальна версія модельки. Ось, давайте зараз глянемо ближче її. Сьогодні в нас на огляді був МАЗ-200, автоцистерна з журнальної серії «Автолегенди вантажівки» номер 22. Дякую за увагу, до зустрічі.